Поки програма була у відпустці, Великобританія провела авіасалон Фарнборо, Францію сколихнув черговий теракт, а у Туреччині ледь не відбувся військовий переворот. Водночас Україна продовжує протистояти агресору та нарощувати м'язи. З випуску ви дізнаєтесь, скільки танків у воєнторга Путіна на окупованих територіях. Кому наші зброярі передали бронетранспортери до ЗОРБ? Яким чином українські волонтери можуть допомогти Голлівуду? Чим посилили систему протиракетної оборони Ізраїлю? Та скільки Великобританія витратить на ядерний щит? Сучасні збройні конфлікти демонструють, що прорадянські підходи до фізичної підготовки бійця не працюють. Тож активісти пропонують українській армії новий рецепт самовдосконалення, який вигадали за океаном. Його суть розвідав наш новий кореспондент Павло Ковальчук. Ось так, власне, і виглядає кросфіт. На перший погляд спортсмени роблять звичайні вправи. Проте не все так просто. Виконуються вони в комплексі з великою інтенсивністю. І що, давай! Ще раз! Давай, ще раз! Сьогодні кросфіт не лише тренувальна методика, а й вид спорту. В його основі лежить набір різних силових та функціональних навантажень. Простіше кажучи, це гімнастика, важка та легка атлетики, біг і багато іншого в одній дисципліні. Так би мовити, набір різних видів активності. Кроссфит – это само по себе это показать свою физическую подготовку в определенное в данное время, в данном месте. Вот. Не знаю при том, что ты будешь делать, как ты будешь делать и сколько ты будешь делать. Вот. Готовиться нужно ко всему. Засновником цього виду спорту вважається колишній гімнаст Грег Ласман. В середині 90-х років минулого століття по його методиці починають тренувати американських поліцейських. На початку 21-го століття кросфіт поширюється як серед спортсменів-аматорів, так і професіоналів. Останнім часом почав він набирати популярності і в Україні. Самим кросфітом я почав займатися около 3 місяців. До цього я займався просто тяжелою атлетикою, а оскільки тяжела атлетика мишці забиває, я вирішив зробити своє тіло більш гибким, подвіжним, і потім перейшов в цей вид спорту. Сьогодні доволі активно кросфіт застосовують в арміях США, Канади, Данії та інших. Чому саме кросфіт? Тому що він одночасно розвиває у людини такі якості, як швидкість, сила і витривалість. Експерти кажуть, ефективність тренувань просто надзвичайна. Завдяки комбінуванню різноманітних вправ зі звичайного бійця можна зробити універсального солдата. Я вважаю, це один з видів спеціальної підготовки. Тобто це багатофункціональний розвиток людини, а особливо бійця, який спрямований для того, щоб боєць був здатний виконати будь-яке фізичне навантаження. Що ж стосується Збройних сил України, то тут все лише починається. Минулого року волонтери організували перший турнір з кросфіту за участю військових. Це був крок, аби зацікавити як власне армійців, так і керівництво Збройних сил України. Ми бачимо, наприклад, американську армію, та вони підтягнуті, дуже такі фізично розвинені. Вони впевнені в собі, впевнені в тому, що вони виконують завдання будь-якої важкості і складності. Тому ми хочемо, щоб саме такий вигляд і ще й кращий мали наші військові. Цьогоріч крига схресла. Завдяки волонтерам майже 20 армійців стали тренерами з кросфіту. Тепер, повернувшись до своїх військових частин, вони будуть навчати бойових побратимів. Розподілилися по всіх військових частинах військово-морських сил та ВДВ. І наразі ми хочемо саме з цього почати впровадження кросфіту в спортивну підготовку військових. Бо наразі ми маємо там комплекс справ на 16 рахунків, там він майже дитячий, з нього завжди сміються, так? Як сьогодні виглядає типова фізична підготовка військових? Якщо коротко, то це три основних моменти – біг на 100 метрів, підтягування та крос на 3 кілометри. Наскільки це ефективно – висновки робіть самі. Натомість кросфіт – це набагато більше, ніж стандартна фізкультура. Недарма по цій системі готують спецпризначенців, пожежників та поліцейських. Допомагає тренувати саме ті якості, які потрібні військовим. Тобто їм потрібна сила в тому, щоб підняти, наприклад, не знаю, якусь зброю, так? А, наприклад, довго просидіти з цією зброєю, і щоб руки, наприклад, твої, так, і м'язи, вони витримали от навантаження. Ще однією особливістю є те, що всі вправи в кросфіті є природніми, тому травматизм тут мінімальний. До того ж, аби займатися цим спортом, не потрібно дорогого спорядження чи якогось спецінвентарю. Підійде все, що є під рукою. Ось, наприклад, як влаштували імпровізований кросфіт в одній з військових частин Національної гвардії.
Давайте ще раз поглянемо на один із етапів змагань з кросфіту. Спочатку потрібно 10 разів присісти з колодою, здійснити стільки ж застрибувань на тумбу та ще на додачу виконати десяток підйомів гирі. І так по колу протягом певного проміжку часу. Результат цих вправ ясно видно на обличчях спортсменів. Це лише один із можливих варіантів тренувань. Насправді їх безліч, і як кажуть самі кросфітери, за рік може і не бути двох однакових комплексів. Завдяки цьому і досягається універсальність, яка так важлива в реальному житті і в реальному бою. Стартували українсько-американські навчання «Сі-БРИЗ-2016». До них залучено 26 кораблів та 21 літальний апарат, 150 одиниць наземної техніки та 4 тисячі військових з 14 країн. Цією звісткою починаємо інформаційний блок. Ми дзвонимо будь-яку. Да. Набираєте. Пане Валерію, я вітаю вас. Вітаю, пане президенте. Я вітаю вас встановленого захищеного конференц-зв'язку, який дасть нам можливість більш ефективно координувати наші дії з регіонами. Коло абонентів в областях буде значно розширено. І в той же час в умовах війни інформація, яку буде передаватися цими каналами зв'язку, буде захищеною і недоступна до тих, для чиїх вух вона не предназначена. Цього тижня місія США і України здійснила спільний спостережний політ на територію Росії. Згідно з міжнародного договору «Відкрите небо», такі заходи передбачені для контролю озброєння. Політ здійснив американський літак спостереження ОС-135Б, який не призначений для застосування будь-якої зброї. З території Російської Федерації до залізничної станції «Донецьк-2» прибули 30 платформ з танками та самохідними артустановками, цистерни з пальним та вагони з особовим складом. Представник нашої держави у мінських перемовинах Євген Марчук повідомив, що загалом ворог стягнув на окуповані території 702 танки і 1000 артсистем. Нарешті 10 бронетранспортерів до ЗОРБ передали 95-й окремій аеромобільній бригаді. Під час випробувань та військової прийомки проект мав ряд проблем. Проте інтенсивна експлуатація у військах дасть змогу зробити машину досконалішою. Нагадаємо, минулого тижня Черкаський автозавод презентував оновлений бронеавтомобіль «Барс-6». Воїни АТО незадоволені мінометами М120-15 «Молот» від столичного заводу «Маяк». У пояснювальних командирів йдеться про погану якість металу і фарбування, а також недоліки механізму наведення та запобіжника від подвійного заряджання. Водночас проблема може бути у недбалій експлуатації. Серед нагород і знаків нового зразка, які затвердив президент на початку липня, є сталевий хрест. Одна із трьох вищих військових нагород виготовлятиметься з металу переплавленої ворожої техніки. Сталевий хрест вручатимуть за успішне планування, керування і здійснення бойової операції не більше 4 разів одному військовослужбовцю. Компанія Safety Harbor Firearms випустила унікальний складний приклад для гвинтівок AR-15 та M16. Компакт N-TriStock з діапазоном від 0 до 34,3 см можна встановлювати самостійно за лічені хвилини. Має антиблікове покриття. Циліндричний перетин та коштує $350. Компанія Rheinmetall показала ефектне відео свого бронеавтомобіля AMPV-5, який має модульний захист і озброєння. А Бельгія до 2018 року придбає 108 нових машин на базі Land Cruiser 79 для спецпідрозділу SFG і десантних військ. Авто захищене за станагом першого рівня, розганяється до 140 та має запас ходу 1200 км. Цього тижня на Луганщині підірвалась БМП 93-ї бригади та потрапила у засідку. Двоє воїнів загинуло, троє поранено. На російському Сахаліні зійшли з рейок 4 вагони з боєприпасами. Сомалі збито безпілотник, який зовні схожий на птаха і може махати крилами. Французький військовий вертоліт знищили бойовики у Лівії. А найбільша та найсучасніша британська субмарина зіткнулася з торговельним судном біля Гібралтару. Великобританія вирішила замінити 4 субмарини з ядерним потенціалом держави на більш нові. Витрати на модернізацію ядерного щита готові – $40 мільярдів. Китайська державна суднобудівна корпорація передала для ВМС Алжиру корвет проекту Сі-28А, а у Польщі почалися ходові випробування тральщика проекту «Корморан-2».
Збройні сили Ізраїлю поставили на бойове чергування перший комплекс протиракетної оборони «Проща Давида». Система здатна перехоплювати ракети середньої та великої дальності в діапазонах від 40 до 300 кілометрів. До 5 компонентів ізраїльської ПРО також входять комплекси «Залізний купол», «Стріла-2», «Шарвіт Ксамім», «Залізний промінь». На черзі «Стріла-3». Держдепартамент США вирішив продати майже 15 тисяч керованих авіабомб Об'єднаним Арабським Еміратам для боротьби проти терористів Ісламської держави. Така партія боєприпасів коштуватиме $785 мільйонів. Але це ще не все. Рішення викликало суперечки в політичних колах, і його можуть скасувати протягом 30 діб. Попри те, що наші військові ремонтники за 2 роки війни відремонтували понад 50 тисяч одиниць військової техніки, питання пересування українських захисників не закрите. За цей час волонтери і активісти передали на Схід кілька тисяч автомобілів, переважно БУшних з-за кордону. Деякі з них після підготовки до бойових дій просто не впізнати. Створити такі чудернацькі машини здатні лише люди з хворою уявою. І щоб за кілька років змайструвати 150 унікальних транспортів для стрічки «Шалений Макс Дороголюті», знадобився не один такий автокіномитець. Усе це для того, щоб під час прем'єри у 2015 році глядач побачив, як ці монстри розбиваються вщент, горять та вибухають. А тим часом на українському Донбасі вже рік тривають справжні бойові дії. І окрім військової техніки, там також зустрічаються дивакуваті, наче в фільмі, транспортні засоби. На них витрачаються не мільйонні продюсерські бюджети, а народні кошти, і тими ж руками ці машини створюються. Одним з перших таких публічних екземплярів став броньований КАМАЗ добровольчого батальйону «Азов», який залучали до визволення Маріуполя. 2 тижні цілодобово над ним працювало 10 активістів-патріотів. Встановили сюди крупнокаліберний кулемет 12,7 «Утьос», з якого можна вести вогонь. Калібр дозволяє зносити барикади, це і запалювальні, і фугасні заряди. На базі радянських вантажівок та нерозмитнених позашляховиків. Вдалі та недолугі саморобні бойові машини робилися і робляться заради збереження життів наших захисників. За перший рік антитерористичної операції українські воїни отримали близько 300 унікальних бронеавтівок. Водночас бойовики квазіутворень ЛНР і ДНР мали близько 130 адаптованих під бойові дії цивільних машин. Загін Стрілкова навіть використовував потяг для протистояння силам АТО, який українська армійська авіація розбила без зайвих зусиль. Ніхрена себе. За основу для бойових машин АТО переважно беруться більш надійні та сучасні іномарки, незважаючи на 10-20-річний вік. У європейських країнах знайшлося достатньо небайдужих до української біди активістів, які шукають необхідні екземпляри за 1000-2 євро. Все ж подальша підготовка машини до війни коштує у рази дорожче. Немає чіткого переліку робіт щодо підготовки автомобіля до бойових дій, але ми перерахуємо більшість з них. Звісно, база майбутнього броньовика проходить технічне обслуговування. Далі з неї демонтують усі горючі та демаскуючі елементи. Замість замка запалювання можуть встановлювати кнопку, щоб не залежати від водія з ключами. Для пересування бездоріжжям посилюється підвіска та встановлюється спеціальна резина. Захищаються агрегати та вдосконалюються елементи буксирування. Машина бронюється частково або отримує цілий зварний корпус, який фарбується в маскувальні кольори. Останній штрих – до укомплектування необхідним зіпом та завантаження під зав'язку волонтерською допомогою для відправки в АТО. Звісно, від танків та артилерії з російських воєнторгів ці машини не захистять, все ж так пересуватися безпечніше. Тож і далі створюють броньовики лімітованих версій волонтери, окремі СТО і навіть цілі населені пункти. Село Вербки Дніпропетровської області жартома називають народним бронетанковим заводом. На рахунку умільців вже кілька десятків захищених транспортів для українських воїнів. Створюють їх для конкретних підрозділів, виходячи із завдань та враховуючи побажання. Це самий перший УАЗик. В прошлому році ми його це почали робити в маї місяці. З мая місяця ми його це перший. Кузов зроблений. Mm-hmm. Людина ворота дома зняв, привіз ворота, ми з ворот зробили кузов. Це ми на передову їздили. Це такий скривосітель. Самі хлопці придумали. Mm-hmm. Ось це на Карачуні теж. Оце всі майдановці. У теплу пору року, коли навколо зеленка, актуальні легкі, швидкі, відкриті автомобілі. В
травні один з благодійних фондів презентував унікальний евакуаційний транспорт переднього краю. Від ЛУАЗ йому залишилися тільки капот, підвіска та коробка передач. Форсований вазівський двигун та весь підкапотний простір захищені м'якими балістичними пакетами. Спритник може транспортувати екіпаж 6 осіб, поранених чи вантаж з максималкою 90 кілометрів. Не менш актуальним варіантом мобільного транспорту для захисту Донбасу є машини типу багі. Вінницький автогонщик оснастив цього красення мерседесівським двигуном, який розганяє апарат до 130. Ця багі трьохмісна, водій і два кулеметника. Один знаходиться справа, а другий сидить на моторі на поворотному кріслі. Тому що буде один кулемет наперед і один назад. Бойові рейдові машини Chip & Dale 54-го окремого розвідбату були створені по образу британського Snatch Land Rover, який воював у Іраку та Афганістані. Хоч вони озброєні кулеметами ДШК, ПКМ та гранатометами РПГ, захищеність машинам би не завадила. Лісопосадка з одної сторони, лісопосадка з іншої сторони дороги. І коли ти йдеш на простій машині, шанс попасть під обстріл гораздо більше погибнуть, ніж в цій машині. Кіборг Леший зі своїм броньованим побратимом-інкасатором відвоював Краматорськ та Донецький аеропорт. Не раз снайпери полювали за водієм, але марно. Банківські та медичні броньовики старих моделей у Європі коштують недорого, тому їх активно переправляють на схід України та дооснащують для різних цілей. Якщо виїхати на одну позицію, то це нам пів ящика достатньо, щоб помити, наприклад, 100 чоловік. Ця козацька лазня має сауну на 6 осіб, 4 душових та перукарню. Втілити таку мрію бійців АТО на базі Уралу з причіпом коштувало 600 тисяч гривень. Але це лише гроші. Війна на Донбасі породила багато девакуватих, але таких корисних машин. Головне, що вони кожним своїм механізмом ведуть нас до перемоги над агресором. Допомагайте армії, якщо є можливість. А з наступного випуску дізнаєтесь, як це робить світ від початку конфлікту на Донбасі та хто протистоїть терористам у США. Тож не пропустіть.